Ну, незаконна анексія Криму – це є великий історичний факт, який вже ліг в усі підручники новітньої історії України. Це неймовірний прецедент, і ми його розглядаємо як повним порушенням міжнародного права. І, звичайно, діти, які здобувають повну загальну середню освіту, дуже чітко повинні про це знати і розуміти. Це перше. Друге, я хочу сказати, що вам відомо, що був прийнятий закон про освіту, і там є мовна стаття. Відповідно до рекомендацій Венеційської комісії, ця стаття, вона оскаржується в Конституційному суді України, але її розглядала Венеційська комісія. І в цій статті ми в загальному описали мовну ситуацію в Україні, а зараз в законі про повну загальну середню освіту, в тому законі, який є, власне, у парламенті зараз в першому читанні, ми розшифрували цю статтю і спеціально зробили окреме положення, яке стосується безпосередньо кримських татар, де ми чітко заявили, що саме кримські татари мають право і вивчати свою мову, і вивчати предмети своєю мовою. І дехто нам говорив, чому ви такі даєте привілеї по вживанню кримсько-татарської мови під час навчального процесу саме кримським татарам. Наша логіка дуже проста. Сьогодні, крім України, не існує жодної держави, яка захищатиме і розвиватиме кримсько-татарську мову. Тому що сьогодні це корінний народ, який є в себе вдома. Крім того, він ще й вигнанець своєї основної території. І ми, як Україна, зобов'язані розвивати кримсько-татарську мову і зробити всі можливості, щоб мова могла жити і наповнюватись термінологічним апаратом. Тобто, щоб вона розвивалася. А це неможливо зробити без освіти.